Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, у перший день календарної весни за погоду буде відповідати тилова частина у логовини циклону зі сходу. За прогнозом 2 березня очікується хмарний день з проясненнями без істотних опадів. Температурні показники повітря вночі становитимуть 0 плюс 1 градус, а вдень підніметься до 6-7 градусів тепла. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 761 мм. Міліметр ртутного стовпчика. 1 березня відзначають Всесвітній день компліменту. За словами Ханса Поортвліта з Нідерландів, який придумав цей день, він присвячений задоволенню основних потреб людини у визнанні і оцінці. Це некомерційний день, який просто дозволяє людям відчути себе більш щасливими. Чесний і щирий комплімент приносить користь як тому, хто його робить, так і тому, хто його отримує. Взяти участь у святкуванні Дня компліменту легко і просто. Зустрівши людей, скажіть їм приємні слова і ви побачите, як посмішка відіб'ється на їхніх обличчях.